Ну, здоров був, мій давній друже, що мандрує зі мною просторами мальописної індустрії. Здається, мене засмоктала новорічна бездіяльність та прокрастинація. Але якщо я на екрані, значить я поборола своїх внутрішніх демонів і готова з вами пройтися дивовижами видавничих очікувань та реальності. Чим нас здивували минулого місяця? Давайте поглянемо. І перша в цьому році новина виявляється, Корішков малює п'яту частину серед овець. Не брешу, чесно. Тобто ви не знаєте, що це таке. Блін, якщо про це не згадали в документалці, то це не означає, що це не був один з перших таких проєктів мальописного відродження. Мальописне відродження. Записуйте у словник до манго-апокаліпсису. Дарую. Так от, говорю я про проєкт від видавництва Вовкулака, який виходив у часи першої волі від Zevil Production, Мору Данковича і перших сторінок «Троє проти зла». До теперішнього моменту було видано 4 сингли, а потім об'єднано все в один том та доповнено додатковими сторінками історії. Одним словом, між релізом четвертої частини та цим постом пройшло кілька років, тому для мене це прям огонь, нічого собі. Добре, раз ми зачепили тему вовкулаків, нарешті другий том із пекла та перший том проведіння Алана Мура відправили у друк. З чим вас усіх і вітаю! Реліз заплановано на лютий 2024 року. Викидайте старе лайно і готуйте місце для смачненького. В історії мальописної індустрії в Україні з'явилася перша грандіозна документалка для телевізора, яку озвучив сам Євген Малуха. Вийшла вона на ютуб-каналі «Суспільна культура» в режисурі Сергія Дмитренка. І йшлося там в основному про основні персоналі, які беруть участь в історії створення та існування мальописів в Україні. Засвітилося у кадрі не так багато облич, як насправді є в цьому задіяно. В основному це документалка про суто українську коміксову історію. Так. Комікси в Україні, які створені українцями, ми називаємо мальопис. За аналогією, манга – це японський комікс, американське – бандесіне європейське. В нас – мальопис. Тут усе зрозуміло. Очевидно, що ліцензійних видавництв у нас в рази більше. Під ліцензіями я маю на увазі видавництва, які займаються суто перекладами. Це мульфари, мальопуси, все. Жартую, наша ідея, Fairclough, уже їж Вібат, ну і там багато інших. Тут в документалці зібрано видавництва, які кліпають найскладніше українські проєкти. Це і Ланцута Паблішер, сестри Ланцута, які починали свою видавничу діяльність з оригінальної мальописної епопеї «Фаетон». Наразі їх можна вважати більш ліцензійним видавництвом, бо видають дуже багато ліцензій як манги, так і коміксів. Але Фаетон залишається такою їхньою пташкою, яку вони продовжують випускати. Також у відео згадала Zevil Production, і це справді видавництво, яке стояло біля витоків мальописного, хай буде, відродження. Що я маю на увазі під відродженням? Мальописи в Україні існували і до 2014 року. Було би смішно вважати, що наша індустрія почалася тільки недавно. Вона, власне, як індустрія в поєднанні з бізнесом з'явилась по факту після 2014-го, але на ринку мальописи існували спорадично, без конкуренції, без якоїсь однієї лінії. Тому я собі умовно виділяю період створення бізнесу на основі мальописів та коміксів як відродження. Це не константа, це такий умовний історичний гачок, про який можна балакати. Власне, із мальопису Zevil Production в мене почалось знайомство та захоплення цією індустрією, хоча сам мальопис не викликав надмірних почуттів. Але я в цьому бачила перспективу та новий для мене напрям розвитку культури. Для мене на той час уже існував фестиваль «Київ Комікон» 2015 року. Там були уже представлені ряд видавництв, які робили перші кроки у видавничій справі. Точніше, це були саме видави. Пригадую такий мальопис, як «Патріот», комедійна серія мальописів від Вадима Назарова. Це були перші мальописи, які я, в принципі, придбала у своєму житті. Дивовижно, що вовкулаків тут прям не існує в документалці, але, певно, є ряд причин, через які важко висвітлювати буквально всіх, хто займається створенням суто українського продукту. Ну і зіркою цього відео стало видавництво UA Comics, які складають найбільшу частку в мальописному конвейері, якщо це можна так назвати.
Та взагалі цікаво вийшло, тому що в один практично день було опубліковано цю документалку від Суспільного і короткий метр від Петра Рудольфовича про саме видавництво UA Comics. Ну, та їхню волонтерську діяльність. Тож вийшла якась ода українському видавництву. Але ми не жаліємося. Хоча, направду, вони стояли також біля витоків мальописного відродження. З ними я познайомилася десь в 18-му році. Хоча Богдан Кордоба переконує мене, що я знайомилася з ним коло 3 разів. Що цілком реально, бо в мене пам'ять як у рибки. І це була співпраця видавництва з Данковичем на той час та його мальописом Мор. Принаймні, у мене моє знайомство з цим видавництвом почалося з цього мальопису. UA Comics робило справді доволі українську таку історію, в плані, якщо інші створювали щось по типу американського стилю, чи тяжіли до цього, чи до європейського, то для мене UA Comics запам'ятався тоді оригінальністю та такою українською позицією у створенні мальописів. Ну і зараз в них гарно прописана лінія українських творців, ціла плеяда художників, сценаристів, які займаються, власне, своєю професією. І які зараз активно креєтять український продукт в історичному зрізі, що дуже важливо для позиціонування України за кордоном та в збереженні пам'яті історії України. Тому такий великий ефірний час у документалці цілком заслужений. Одним словом, рекомендую всім переглянути цю документалку. Вона справді цікава. Про рідне, про наше, яке я сподіваюся, про яке я сподіваюся, будуть говорити так само часто, як і про український дубляж Альфа та Малуху, який для всіх став іконою українізації, хоча він є лише невеличкою частинкою великої роботи багатьох команд. UA Comics. Уникаючи поки насиченість релізами у грудні, видавництво викотало справді приголомшливі анонси щодо своїх ліцензійних проєктів. Вони мають імпринт Other Comics, під егідою якого вони випускають ліцензію. Як я раніше вже говорила, вони вихопили кілька прикольних ліцух на фестивалях у Європі. Саме тому я говорила про ідею імпакт інвестицій, тому що видавництву потрібний певний фінансовий буст, аби запустити в роботу ці проєкти. Імпакт інвестиції – це як банківські вклади з відсотками, тільки ваші гроші будуть розвивати комікс-індустрію, а не фінансувати махінації банку. Я залишу форму для реєстрації в описі під відео. Давайте пробіжмо по новинках, які анонсували UA Comics, як Other Comics. Ракетник – делюкс видання. Ракетник, як і будь-який супергерой, має альтер-его – Кліф Секорд, пілот-каскадер, якому в руки потрапляє реактивний ранець, що дозволяє йому літати. Історія оповідає про події перед Другою світовою війною в Америці і створена в стилістиці 30-х. Однак сам комікс з'явився в 82-му році завдяки художнику та сценаристу Дейву Стівенсону. Така собі данина класиці та ще й стилізована під ретро-формат. До речі, в 91-му році вийшов фільм про ракетника, тільки українці про це ні бум-бум. Принаймні, цей фільм не вийшов на рівень української любові, як, наприклад, та ж сама «Мумія». Хоча актори по типажу прям дуже однакові. Що ж, ракетник – дуже цікавий персонаж, якого варто мати в колекції української. Пагін. Твік. Від уже знайомого нам Скотті Янга та Кейла Стрема. Видавництво вже публікували від Скотті Янга «Мідлвест». Зараз в них триває предзамовлення на другу частину «Мідлвесту». І ось ми бачимо, буде адаптація Пагона. Ні, це не реінкарнація Стіча, хоча є подібності. Це міні-серія з 5 частин про пригоди цієї блакитної молоти, але є одне але. Якщо вірити відгукам на Goodreads, це пригодницька химерна історія, щось середнє між темним кристалом та часом пригод. Мабуть, таки не зовсім дитяча тема, хоча дітям цей малюнок дуже зайде. Мене насмішив відгук одного з читачів на Reddit. Вчора ввечері я прочитав перші 2 номери зі своїм 10-річним сином. Ось така була наша розмова після першого випуску. Я сподобалось? Його відповідь – ні. Чи можемо ми прочитати номер 2? Я хочу дізнатися, що буде далі. Тому я чекатиму. Третій анонс – суспільне надбання помилки минулого. Історія про реальність, про несправедливий світ комікс-індустрії, в якому автор практично не володіє правами на своє творіння. Таким і є головний герой Сід.
діти якого намагаються переконати свого батька боротися за свої права в цій індустрії. Частково це реальна історія, тобто швидше реакція на закономірності в цій індустрії, де творці по факту борються з гігантами за авторські права на героїв. Ну, наприклад, Джек Кірбі і Марвел, де автор намагався боротися за права на створений ним персонаж Капітан Америка. Одним словом, соціалка, але з гумором. І драмою. Тут, походу, не буде супергероїв і успішного успіха, але буде щось значно цікавіше. Четвертий анонс – «Моє життя серед людей». Чи можна це назвати такою собі версією Альфа? Історія оповідає про інопланетянина, який прилетів на Землю, шифрується, створюючи магазин на околиці невеликої громади в Північній Америці і слідкує за людьми. Він звітує про спостереження начальству, там ще є далі опис історії, але я не дуже хочу спойлерити. Воно миле, куметне, можливо, має схожість до химерної планети, але не точно. Як мінімум, це цільна історія, а не стріпи. Побачите все. Це автобіографія відомого італійського художника-коміксиста Міло Манара з презентацією зразків його робіт, історія створення і тому подібні речі. З важливого треба знати, що Міло Манара знаменитий своїми еротичними історіями на межі з самим натуральним порно. На жаль, в Україні видати твори Манари неможливо через заборону поширення порнографічного контенту, а от біографію чому би і ні? Також він співпрацює з Марвелами, малює їм обкладинки, він досі живий. Був одним з художників Сендмена Ніла Геймана, але все ж порно дівчатка – це його тема. Чекає реліз з нетерпінням. З'явилась у продажі вже четверта пайка химерників, яка закрила першу арку історії Родика. Тому можна купувати все разом, якщо ви ще в роздумах. З прикольного видавництво поділилось також планами на українські релізи наступного року. Буде друга частина збірок віршів Богдана Кордоби в художньому оформленні Людмили Самос. Цікаво, чи вона називатиметься так само 333. Наступного року фізичний світ побачить льопис «Символи незламності», частину з якого можна було почитати онлайн. Вона мала назву «Драмтеатр», але зараз я її не можу знайти, напевно, доведеться чекати релізу. До речі, премія Львова «Місто літератури ЮНЕСКО» 2022-2023 років оголосила короткий список номінантів, куди включили цей мальопис. Уже речі гріхів з впізнаваним художнім стилем Андрія Дяківа, і виглядає воно просто вау. Сюжет будується довкола двох часових вимірів, в одному наприкінці 19 століття бізнесмен із Вельсу Гюс вирушає в Україну, щоб побудувати бізнес, завдяки якому утвориться місто Донецька, а другий часовий відрізок про кінець 20 століття після розвалу Радянського Союзу, де люди повинні зробити вибір між зрадою та принципами. Одним словом, містика в поєднанні з реальними історичними фактами та фактурний малюнок художника роблять з мальописа щось дуже бажане для придбання. Тому я чекаю. Про благі наміри я вже колись розказувала. Це постапокаліптичний світ, в якому нові правила існування. Художниця там Катерина Кошелева, і це буде її перший мальопис у вигляді окремого релізу, окремої історії, бо раніше її роботи ви могли бачити в збірці «Перемога». Також видавництво зробило легендарне повернення на простори характерника у вигляді делюкс-видання. А в «Залізного ідола» одразу три випуски зараз на передзамовленні. Це, мабуть, ну, не впевнена, але виглядає на дуже милу історію про залізного ідола, який мандрує зі своїм компаньйоном кудись, пригодницький шлях пошуку своїх спогадів. І перша арка складається, власне, із трьох випусків. Також видавництво не забуло про свою космооперу в 17 частинах «Зоряний крейсер Мазепа», і вона таки зазначена в планах на цей новий рік, тому тримаю пальці схрещеними. Ну і те, що я очікую найбільше, це дослідницьку працю Руслани Коропецької «Глибинами історії українського мальопису». Я впевнена в тому, що це буде одне з наймасштабніших досліджень, тому що матеріал збирався не тільки на просторах України, а й по закутках Європи. Згадки, примірники, якісь примітки, будь-які зразки української творчості. Це не буде занудний текст дослідження, очевидно, що я і комікс перетворить це в мальописну історію, яку малює Віра Кордоба.
Тож, з нетерпінням чекаю на це диво. Ну і ще на нас чекають сюрпризи впродовж року. І це прекрасно. Мальфари анонсували нові два тайтли манги «Котячий щоденник» Іто Джунджі, Йон Таму. Так, це той самий автор Томіє, але цього разу він малює своїх котів. Що може бути прекрасніше? Горор і коти. А також музей «Серійний вбивця», що сміється під дощем. Це буде якийсь жахастик, але, думаю, деталі нам розкриють пізніше. Є і не дуже новина. Мольфар Комікс трансформувалося в просто Мольфар, що значить, що видавництво припиняє видавати комікси. А я казала, ви сміялися, я казала, манго-апокаліпсис. Українська індустрія коміксів стоїть тепер на трьох котах. Так, я не помилилась. Три коти, ЗСУ, ППО, Залужний. Жартую. Три коти, манга, кукбуки і мальописи. Все. Що тут скажеш? Це дуже сумно, але очікувано. Видавництво зазначає, що комікси по Варкрафту будуть. Тому, можливо, як мода на мангу прийде, вони повернуться на шлях істини, я не знаю. Ви не вірите, що мода пройде? А як прийшла мода на комікси, скажіть? Очевидно, що нам також можна очікувати на продовження серії «Наречена чаклуна» та «Дівчинка з того боку», ну і книги по Вархаммеру і Варкрафту, то до них. Ланцута Паблішер, окрім уже знаних серій манг, зарелізали «Коко. Острів чарівників. Том перший». Мила дитяча історія про магічку, яка приносить місту лише клопоти своїм намаганням навчитися магії. А з того, що нас чекає в цьому році від видавництва, це, очевидно, продовження всіх серій манг. Продовження «Ісоле» – другий том, «Фаетон» – четвертий том з'явиться нарешті, «Дно» – третій, четвертий том. Із неочікуваних, але логічних несподіванок в них вийде легенда про Кору перші дві книги. «Фаєрклоу» відкрили передзамовлення на «Мишачу варту», зима 11.52. В «Мишачому світі» туго з провізією, тож наші герої відправляються в інші мишачі міста за підтримкою. Ну і це все. Наша ідея і без сюрпризів на Новий рік? Що? Поки що було лише про четвертий том «Аптеки ароматів», передзамовлення на четвертий том «Оранж», був анонс нової манги «Прощавай, трояндовий сад», відкритий передпродаж на шостий том «Кохання на кінчиках пальців», четвертий том «Сталевого алхіміка» з прикольненьким таким помаранчевим забарвленням сторінок. Сталися якісь там заминки в друці нашої ідеї, тож, я думаю, з цим пов'язана затримка в релізах. Але, якщо чесно, затримки в релізах в друці не тільки у самих, ну, не тільки в нашої ідеї. В кількох видавництвах було оголошено про труднощі із друком, через що неможливо отримати тиражі. Закономірна річ. На грудень місяць, коли всі друкуються прямо під різдвяні свята, я не знаю. Варвар Паблішинг анонсують аж 5 новинок, які нам очікувати від них цього року. Це продовження та завершення історії про Блейда, «У горах божевілля Лавкрафта» з ілюстраціями Франсуа Баранже, про цей тайтл я вже раніше згадувала, «Панішер» Volume 2, в якому міститься дві історії, «House of X», перезапуск історії мутантів від Марвел Джоната Гікмана. Та варвари стають на слизький шлях манго-апокаліпсису і анонсують Hellbound. За словами видавництва, у квітні 2020 року Netflix схвалило вихід оригінального серіалу, який має бути крутішим за гру в кальмара. Одним словом, якесь рубалово знову. Мальописи, як завжди, дуже активні в релізах. Отже, вони знову випустили у продаж артбук по Горайзену, якраз вчасно під другу частину гри, та анонсували вихід артбуку по культовому Євангеліону. Також анонсували вихід книги по грі GTA «Історія створення та їх засновників». Також працюють над перекладом книги «Володарі Дум» про комп'ютерні ігри та їх творців Джона Ромеро та Джона Кармака. Кулінарка по Майнкрафту, господи, кращого вже не буде. Хіба що кулінарна книга ласощів по Гаррі Поттеру? Ні. Кулінарна книга по Відьмаку. Ось чого я так ждала. І вже приготувала.
Також манга «Куди без неї» – це другий том «Порцелянової лялечки» на передзамовленні та легендарний тайтл «Темний Творецький». «Віват» анонсував на 2024 рік вихід графічного роману про Степана Бандеру, авторки Віри Курико-Агієнко та художниці Лади Касьяненко. З мальописів це поки все, але ми ж то точно знаємо, що там планів на коміксів, ну, дуже багато. Чуть би не пропустила новорічні анонси від навчальної книги «Богдан». Так, комікси заполоняють уже й книжкові видавництва, хоч би вони не викупили за мангу. Що ж, на нас чекає чеський комікс «Велика пригода Пепіка Стрехи» Павла Чеха. Це буде А4 на 200 сторінок неймовірних пригод лякливого хлопчика, який знайде сміливість. Чомусь нагадує Алісу в країні чудес, бо в описі сказано про дверцята в старому саду, що ведуть до таємничого острова, створеного самим героєм, де простір і час є лише уявними бар'єрами. Гаразд, нагадує більше колись озвучений мною та FunVox.ua мультфільм за садовим парканом. Ще один чеський комікс «А» Павла Чеха. Так і називається. Це буде безсловесна розповідь про, як не дивно, тоталітаризм та матиме орвілівські настрої. Літера А – це єдина літера, дозволена у цьому коміксі. Однак наш герой у світі фабричних машин, нормування їжі, масових демонстрацій на честь шанованої літери А помічає паперовий літачок з буквою Б. Господи, хоч би то не була відсилка на оту маячню з літачками, якщо хтось це взагалі пам'ятає. На нас чекає продовження «Газетярок». Не пригадую, чи вже згадувала, але це історія про надприродні і 12-річних дівчаток, які мешкають у невеличкому містечку, наповненому різними таємницями. В другому томі вони потрапляють в майбутнє з 1988 у 2016. І останній анонс французького бандесіне «Вуглець і кремній» Матьє Бабле. Я не знаю, чи буде саме такий переклад, але Google-перекладач мені допоміг. О, це щось наближене до апокаліптичного світу, в якому ми зустрінемо усі страхи людства. Це не наче потрапити одночасно у світ штучного розуму та післязавтра. Ну і у всі ті виміри, де старіюче населення, за яким доглядають роботи, проблема з емігрантами, Японію затопило, закінчились ресурси і паніка. Ну і два роботи Карбон і Сицилії, які стають свідками занепаду людства. Ну і гріх не згадати ще видавництво Артхас чи Артхус. То як його називає. В них вийшов артбук по людині павуку навколо Всесвіту та артбук по любов, смерть і роботи. І є ще щось дуже і дуже мистецьке. Графічний роман під назвою «Ніночка». Ну що ж, я прям дуже піднапряглася від такої кількості новин. Це дуже класно, наша індустрія коміксів, мальописів, манги розвивається, а те, що розвивається, завжди приємно. Хочу нагадати, що в мене є Patreon і Buy Me a Coffee, і якщо там буде ваша підтримка, це означатиме, що я можу робити контенту більше. Це прям аксіома. Більше підтримки, більше контенту. Тому прошу, хочете контенту, хочете зайобистого контенту, а я таки люблю робити, то, будь ласка, підтримуйте мене, бо інакше мені доводиться шукати гроші на стороні. Одним словом, ваша підтримка – це запорука успіху мого ютуб-каналу. Маріанна, ти краще не робиш. Одним словом, дякую вам за перегляд. Заходьте до мене на інші канали. Один канал я переформатовую. Маріан Project буде присвячений суто моїм фікшн-подкастом. Я незабаром його оновлю, перероблю і закину туди всі подкасти, які наразі в мене вийшли, а цей канал очиститься від них. А наразі дякую вам всім за перегляд. Обов'язково поширюйте новини про мальописи, тому що вони потрібні всім. Без вашого поширення про цей канал мало хто буде знати. Ви розумієте цей нюанс, правда? Ви ж розумієте. Дякую. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Цьомки-бомки. Ай, побачимося ми вже дуже-дуже скоро. Пяу, пяу.